11 листопада 2016 року благодійний фонд об'єднання світових культур в рамках програми «Діти Авдіївки» відвідав Центр соціальної реабілітації дітей-інвалідів «Іскорка» Авдіївської міської ради. В центрі проходять реабілітацію близько 45 дітей. Благодійний фонд об'єднання світових культур зробив перший крок благодійної допомоги реабілітаційному центру, презентувавши двокамерний холодильник ємкістю 300 літрів. И большое спасибо за это, что они нам подарили холодильник, в котором так нуждается наш центр, наши детки не любят. Висловлюємо подяку товариству з обмеженою відповідальністю «Ало» за надану знижку на холодильник та мережі музичних магазинів «Інджаз» за його транспортування до міста Авдіївка.